Відведення 100-міліметрової зброї на Донбасі. Про це в Мінську в закритому режимі продовжують перемови представники робочої групи з безпеки, повідомляє МЗС Білорусі. Вчора домовитись цього питання переговірникам не вдалося. Напередодні зустрічалися учасники контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі. Там були представники терористичних ЛНР та ДНР. Паралельно засідали підгрупи з гуманітарних, економічних, політичних та безпекових питань. Роботу безпекової підгрупи вирішили не припиняти. І сьогодні учасники мають узгодити документ з відведення 100-міліметрової зброї і танків, над якими працюють від серпня.